Цього тижня з'явилися нові рейтинги партії. Отже, серед опитаних, які підуть на вибори і визначилися з вибором, за «Слугу народу» готові віддати 48%, трохи більше 48% виборців, за опозиційну платформу «За життя» майже 11%, Європейська солідарність майже 8%, Батьківщина майже 7%, партія «Голос» майже 6%, 5,6%, якщо точніше, Сила і честь трохи більше 4%, громадянська позиція 3%. Це результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» за період з 29 травня по 3 червня. Коли ми говоримо про партію «Слуга народу», так, достатньо ще не зрозуміло, хто там піде, з якими гаслами. Вони будуть, так як ви сказали, Зеленський лише окреслив дещо, почали зрозуміти. Однак майже 50%. Це дуже багато. Це дуже багато. Вперше в історії незалежності України можна так говорити, що партія так йде з таким великим потенціалом на вибори? Чому? Ну, знов-таки, розумієте, в тому ж опитуванні було таке питання, чи які зміни потрібні. І от 88% відповіли, що потрібні радикальні швидкі зміни. От від нього очікують, що він дуже швидко взагалі змінить ситуацію, яка, ну, переважно більшість громадян не влаштовує. Що він це зробить. От знаєте, прилетить к нам волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно. Ну, десь отака загальна охопленість мрією. Тобто, ну, Зеленський – це певним чином мрія, така колективна мрія. І «Слуга народу», ну, це справді феномен. Я такого феномену іншого не знаю, коли майже половина, ну, це населення все-таки 38%, 48% серед тих, хто визначився. Але все рівно 38% населення голосують за партію, про яку нічого не відомо. Ніхто там буде, тому що Зеленського там не буде. Там є Разумков, про якого, я думаю, небагато відомо людям. Але взагалі про інших нічого не відомо, хто там буде. Невідомо, яка там програма. Тобто, ну, нічого не відомо. Але от це партія Зеленського, і це така от мрія, що якщо вони прийдуть до влади, то вони все зроблять, що треба народу. От ви соціолог і філософ, так? Ви сказали, що Зеленський – це така колективна мрія, так? Да. Ця колективна мрія – це добре для народу, який хоче війти в Європейський Союз, так? І ми маємо євроінтеграційні прагнення, і хоче, принаймні, досягти економічного розвитку, як у Польщі. Чи все-таки, от коли не буде такої колективної мрії, от тоді що зміниться насправді? Ну, ви знаєте, я думаю, це недобре, звичайно. Звичайно, це недобре. Люди повинні обирати розумом, тому що таке президент? Президент – це вища посадова особа в державі, яка має певні компетенції, певну сферу своїх зобов'язань. І якщо, скажімо, ми беремо на роботу, завжди беремо на роботу, то ми чітко дивимося, перш за все, наскільки ця людина може бути керівником, наскільки вона може виконувати ці зобов'язання, який у неї попередній досвід, потім проводимо співбесіду. Ну, інакше неможливо. Так завжди обирають взагалі керівників на будь-які керівні посади. І, очевидно, коли йдеться про голосування, то це саме повинно було бути. Ну так не сталося. Тобто тут, певно, знаєте, я б сказала, інфантилізм. Дитячість. Дитячість, та інфантилізм, так.